Веселка. Мануель бачить веселку. Веселка міниться над річкою всіма кольорами, а кінець її впирається прямісінько в кручу. Сич Готфрід любить приказувати: якщо копати там, де закінчується веселка, знайдеш скарб. І Мануель хоче це випробувати. Не гаючись, він починає рити тунель у пухкій землі. «Скарбе, де ти?» – мурмоче. «Я вже йду!» Мануель заривається дедалі глибше. «Так, цікаво, який же він, той скарб?» – гадає мишак. «Може, то буде скриня із золотом? Або цілий міх самоцвітів?» Мануель уже глибоко-глибоко під землею. Скарб має бути десь зовсім поруч. Він ясно це відчуває. І раптом Мануель опиняється в якійсь норі. «Діді!» – зойкає вражено. «То ти і є мій скарб! Другбо, цінніший за скриню із золотом!»